Із великого екрана на екрани відеоігор на виставці електронних розваг у Лос-Анджелесі Marvel анонсували гру «Месники» за мотивами відомих коміксів. Після закінчення кіносаги фанів месників порадують тепер відеогрою. Новий продукт – це не переказ відомого сюжету, а оригінальна історія. Грати можна буде за Тора, Залізну людину, Халка, Капітана Америку чи Чорну вдову. Доступні режими одиночного проходження та за участі інших геймерів до 4 осіб. Розробники обіцяють, випробувати гру можна буде вже наступного травня.